completely wrong, and it will start in the normal mode. Року і проблемні питання 18-го. 14 мільйонів фінансування. Касові видатки 13 мільйонів. Мільйон ви повернули до бюджету, так? Да? Близько мільйона. Так. Ну, 935 тисяч ми повернули до бюджету, ну, 630 тисяч це нам виділили на капітальний ремонт криші, ми їх не використали. Ну, більш детально директор. Я відповів. Тобто був проект, тобто була текла криша. Зробили проект, коли вскриття показало, що трошки не ті були причини, причини казалися в іншому, тому був перероблений повністю проєкт, який значно більше потягнув за собою коштів, 1 190 000. Ну і час. Тому прийшлося повернути ті гроші, які були. Давайте ви тоді, Анатолій Іванович, ви тоді розповідаєте, а ми далі перейдемо до запитань. За 2017 рік центр отримував лідируючі позиції серед спортивних закладів області. Ми по підсумкам зайняли перше місце, в принципі, як і в прошлому році, і позапрошлому лишилися на лідируючих позиціях. За рік було підготовлено 4 майстра спорту України, 21 кандидат у майстри спорту України, біля 450 дітей отримали масові розряди. Наші вихованці виступали на змаганнях всіх рангів, на чемпіонатах світу, на чемпіонатах Європи, чемпіонатах України. Два наших вихованця були двократними чемпіонами світу в кікбоксингу. Були учасники у нас чемпіонатів Європи, чемпіонатів України. 46 спортсменів нашого центру ставали чемпіонами та призерами України. Поповнювали збірні команди України наші спортсмени. 7 чоловік являються членами збірних команд України. 8 спортсменів є кандидатами в збірні команди України. Також нам було проведено, наші спортсмени брали участь біля 150 змагань. Взяли, у 150 змагань взяло більше 3000 наших учнів нашого центру. Також ми провели 6 комплексних змагань освітянських, де було залучено біля 5500 учнів нашої області. Ну, в принципі, такий підсумок роботи за них. Ви сказали, так? Так, зробили. Систему опалення замінили. Замінили систему опалення і щодо реконструкції даху з'ясували. Які будуть запитання? Система опалення, ну, оновлена дає економію? Тільки зробили, вона має дати, але там була проблема навіть не в економії, там була проблема, що труби були зношені фізично і, ну, часто вже давали течію. Тобто ми замінили повністю сам теплопровід. Але ви передбачаєте економію? Сучасні якісь поставили? Ну, звичайно буде, якщо не буде
підтечення гарячої води. Це значно економить. Анатолій Іванович, я знаю, що було звернення щодо придбання гімнастичний зал. Є пропозиція підтримати килим гімнастичний ЗОЛ 800. Крім килима гімнастичного, ще там були заяви. Дорожка була для розгляду. Це чому не погодилися з... Виросла ціна. Справа в тому, що завод знаходиться в Європі, який продукує ці позиції всі. І ціна прив'язана до курсу валюти, до євро. Тобто, коли ми робили перший запит, цей килим коштував десь 1 600 000. Потім піднялися курс валюти і він став 1 800 000. Тобто, що буде на завтрашній день, ми також не знаємо. Тобто він чітко прив'язаний до євро. Це легкоатлетичному залі? Ні, це в гімнастичному залі. А легкоатлетичному? Ну так само буде, але може, скажімо, більш наявні потреби ті, які є. Але у нас цих два зали. Ну, зараз, скажімо, хочеться поміняти в дівчаток, зробити зал, потім перейдемо до хлопців і потім вже звернемося до легкоатлетичного. Дивіться, Анатолій Іванович. Я, коли у вас була, в мене дуже склалося таке враження, що все перебуває досить якомусь такому, потребує, по крайній мірі, оновлення там абсолютно практично все. Практично все. Ви працювали над тим, що потрібно зробити, от якби в комплексі. Тоді треба вибудувати пріоритетність і рухатися якби, по наповненню ну, потрібним обладнанням кожного залу. Так? Я дивлюся так, спочатку ви взялися для дівчат, потім щось зробите там трошки в хлопців. Може все-таки взятися за одне приміщення, зробити його вже на рівні і тоді рухатися на інше. Це є одне приміщення. Дивіться, в нас два зали гімнастики, так. Вони в одному приміщенні. Тому, якщо, скажімо, зараз зробити заявку, щоб оновити ну, цих два зали, це будуть баснословні цифри. Це воно вже вилітає мільйонами. Тому ми дещо обновили до цього. Батьки, спонсори там збирали, ми замінили там бревно, поставили бруси за кошти батьків. От, ну, такі, скажімо, затрати, як під 38-40 тисяч євро, ми не згодні тягнути самі. Якщо ми зразу пропишемо все це обладнання, цифри дуже великі. Тому ну, для того, щоб бачити системність, да, потрібно бачити проблему спочатку, ну, її масштаби. Проблема в заміні обладнання. От ми так і хочемо на сьогоднішній день зробити, довести зал гімнастики жіночої. Тобто ось це буде достатньо, так? Да? Ну, ще не зовсім достатньо, але це вже буде, скажімо так, 4/5 зроблено, якщо ми замінимо гімнастичний килим і дорожку для розбігу. А дорожка для розбігу скільки вартості? На сьогоднішній день 988 тисяч. А українського аналога немає, так? Дуже. Ну, ми врахуємо щось одно, тому що на початку, ну, тобто етап формування бюджету почався там недавно. Так. Спочатку дали обіцянку, курс долара був враховано 12. Потім, якби, зросло до 1 800 000 там скільки. 41. Тому, якби, ну, все врахувати, крім того, заміна пишуть батьки, щоб поміняти освіту. Освітлення ви. Я був, я бачу, де вас дійсно так. Тому якби, якщо пріоритет це гімнастичний снаряд, то він, тоді покриття залишаємо на вересень місяць. Ні, ну якщо на вересень, то на вересень. Ну, це теж буде нормально, скажімо, того, що ми. Ну, наскільки я розумію, то з вами контактували мої, визначили пріоритет. Якщо вибирати між цим і цим, то це основний. Так? Основний килим.
Дорожка для розвитку теж. Ну, тут не можна, це один зал, розумієте? Mm-hmm. І в гімнастиці ну, з одного снаряду переходять на інший. Тобто воно, ну, розумієте, як бревно нове, бруся старі. Килим є, дорожки для розбігу нема. По-любому треба робити зал. Але я розумію і ті питання, що якщо зразу поставити і обновити весь зал, ну то може бюджети не тягне такі кошти ну, одноразово. Тому ці, ми, як коли закриємо жіночий зал, виникне питання з чоловічим залом. Одразу. Щось мерія допомагає, так як там діти практично всі. Ну як там міські. Всі діти міські. Нічого. Нічого, ви зверталися? Звертались, вони зразу показують сюди, кажуть, що це не їхні. За пам'ятником так стоїть. Ну, вони нам рахують там якісь копійки, у нас 14 мільйонів тільки по цьому заходу. Ну, бачите, ви пам'ятаєте, як ми там почали з культури, що гарячі голови на рівні керівників управлінь департаментів. Ну, десь не сприйняли, ну, не хотіли сприйняти, але це дійсно так. Тобто, якщо розумієш, але, ну, що зробиш? Нехай для дітей міста, але це теж хмельничани, це Хмельницька область. Ну, що? Ну, звичайно, що основні діти, які в нас займаються, це хмельничани. Центр проводить. Ну, я кажу, було задіяно 6 комплексних заходів освітянських, де вся область була задіяна. Біля 5,5 тисяч дітей прийняли участь в цих заходах. Це мова не про той, де мова йде. Це кожен рік ці комплекси змагання. Ну, до сьогоднішнього дня ніхто ж вам цього не казав, ніхто ж не рахувався. Тобто ми приходили з головою, дивились вас, ну, якщо там дітей море, і слава Богу, що вони туди ходять, і там пройти, я радий, що вас просто пройти не може, там вже немає де просто пройти. Ні в гімнастичний зал, там по-під стінку, що там де бокс, що це. Так і слава Богу, що вони доходять, значить, щось якась робота проводиться. Просто неприємно про ці речі говорити. Да. З боксом вже все мирно, все вже. Не все порядок. Все нормально. Так? Ще з боксом. З кіножами боксом. Нічого не. Я теж лучший друг. Тільки вітаєшся, як не розумієш, я що. Електроенергії у вас більше, води більше. Так, да, ми аналізували цю ситуацію, значить, просто значно більше змагань. В листопаді-грудні було проведено кардинально більше, ніж звичайних спортивних заходів, залучення великої кількості спортсменів. Так, зокрема, з вільної боротьби ми проводили себе, приймали чемпіонат України, в якому було задіяно більше 700 спортсменів, змагання 3 дні йшли. Також проводився турнір Майдана Хмельницького, було задіяно 350 спортсменів, також змагання 3 дні проходили. Спортивна гімнастика 3 рази загалом відвідало нас 140 спортсменів, Подільська осінь. Тобто, ну, якраз так припало, що багато змагань пішло, і звичайно, що пішло трошки більше води і електроенергії, тому що коли в залі проводиться змагання, постійно треба включати вентиляцію, ну, де вода, освітлення, тобто зранку до вечора діти в залі, мають світити лампи, і тому трошки більше пішло. Ще скажіть, чому заборгованість 3,7? Це поточна дебіторська заборгованість створення, бачиться, буде місяць. Скільки маєте спецфонду? Ну, за 2017 рік ми отримали 795,1 тисячі гривень. За басейн 684,5 ми отримали коштів. Від оренди 98,7 і від реалізації ми реалізовували автомобіль з метою ліквідації на тому металовий брук стравали 11,9. Скільки дає вам басейн головою? 684,5. Скільки коштів ви маєте?
великому басейні 50 гривень одне заняття, в дитячій 30 гривень і в маленькому басейні 20 гривень одне заняття. Ну, ми проте для дітей ми комплексно підходимо до цього місяць, беремо кошти за місяць, а для дорослих можемо разово брати, ну, скільки скажіть, що було придбано? 240 тисяч? Нам виділили кошти на паралельні брусі в гімнастичний чоловічий зал 220 тисяч, а інші ми придбавали за рахунок спецкоштів. Там була катастрофа, просто ті бруси, які були, вони вже геть вийшли з ладу і вже гімнасти не могли програму свою відпрацьовувати. Тому ми просили, були виділені кошти на паралельні брусі. Тому це для чоловічої гімнастики. Вони хоч нормальні по якості? Нормальні, нема питань. Все, що звідти йде, все нормально. На жаль. Не може навіть Харків робити нормальне обладнання. А хто вам заборгував? Заборгованість по ну, це поточна дебіторська заборгованість. У нас, наприклад, є, ну, оце, наприклад, ФО Погребінський, вони кафе у нас орендують, ну, приміщення під кафе. За грудень місяць просто не розрахувалися в січні місяці. Да. Які будуть запитання? Скажіть, будь ласка, у співвідношенні платні послуги і відвідування учнів у сеті і безкоштовні? Які у вас секції платні і які безкоштовні? У нас всі секції безкоштовні платні, тільки ми надаємо послуги басейну орендатору. Це вільний час від спортсменів. Коли спортсмени не тренуються діти, то ми віддаємо орендаторам це вільний час. Відвідування дітьми вашої установи? Все безкоштовно. Ну, групи басейну, тільки спортивні групи в нас безкоштовні, інші в нас. Є ще питання? Немає пропозиції. Я треба задові. Ну, ми пишемо протокол, якби туди рішення для розгляду наступного періоду.